Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніта Рашевська. А тема нашого ефіру присвячена заходам охорони безпеки громадян під час святкування 9 травня – Дня перемоги над нацизмом. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 74 72. Гість нашої студії, тимчасово виконуючи обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області, старший лейтенант поліції Максим Ахрамєєв. Максим Володимирович, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно бачити вас в нашій студії. Ми з вами зустрічаємось напередодні 9 травня. Це такий напружений день завтра для усіх, і для громадян, і для вас. В місті і області проводяться чимало урочистих заходів щодо цього дня. І, будь ласка, як поліція готується до святкування 9 травня? Приказом глави Національної поліції князя Сергія Ніколаєвича личный состав Национальной полиции Украины переведен на усиленный режим несения службы, поэтому мы готовы к выполнению поставленных задач. Заранее мы, конечно, предусмотрели, что у нас в мае месяце очень много мероприятий. Это и 1 мая, 8 мая, 9 мая. К тому же личный состав Николаевского гарнизона едет в Киев 25 числа на обеспечение охраны общественного порядка. 25 травня? 25 мая, да. Вот там будет проходить финал лиги футбола, поэтому мы заранее провели учения с личным составом отдела полиции, с такими подразделениями, как рота полиции специального назначения, рота патрульной полиции специального назначения Николаева, сотрудников управления патрульной полиции. Также самое подразделение, которое входит в их состав, это тактические оперативные роты, кинологическая служба. Провели учения, подготовились к массовым, к охране общественного порядка. Вот, были разные инициировки, там ситуации. Вот. Плюс к тому же подготовили личный состав, разработали методические рекомендации для того, чтобы сотрудники знали, как действовать в той или иной ситуации. Была поставлена задача руководителям провести с личным составом занятия, разъяснить те или иные нормы закона про застосування, засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів, також, щоб там повторити очередний раз закон про національну поліцію, а іменно 5 розділ «Превентивні мероприятия». Вот. На цих учениях присутствовал керівник, руководитель Головного управління національної поліції Анохін Олександр Дмитрійович. Нещодавно назначений, так? Вірно, да. Максим Володимирович, у нас є відеоматеріал, шановні глядачі, у нас є відеоматеріал про те, як поліція готується до охорони громадського порядку, взагалі, як вона проводить свої дії. Давайте подивимось. Натовп крокує вулицею. Поліціянти супроводжують людей. До кількох чоловіків у правоохоронців виникли запитання. Превентивна бесіда переростає у затримання. У командно-штабних навчаннях взяли участь патрульні, спецпризначенці, нацгвардійці, вибухотехніки та інші підрозділи поліції. Очільник Національної поліції Миколаївщини Олександр Анохін нагадав про неприпустимість використання забороненої законом України символіки та закликав громадян не порушувати правопорядку. Хочу нагадати, шановні громадяни, що з 15-го року існує закон про декомунізацію. Тому, якщо ви будете виявляти факти нарушення цього закону, самостійно не припинюйте ці порушення, не проявляйте ніяку ініціативу. Звертайтесь до поліцейських, які будуть знаходитися поруч з вами, або зателефонуйте на лінію 102. Відповідальність за виготовлення, поширення та публічне використання символіки комуністичного та націонал-соціалістичного режимів передбачено 436 статтею Закону України. Такі дії караються обмеженням волі на строк до 5 років. Максим Володимирович, охорона громадського порядку – справа досить клопітка і вона потребує ретельної підготовки. І, звичайно, є якісь методики,
щоб не було допущено якісь конфліктів або безпорядків, або чого масових яких таких неприємних заходів. Є якісь методики, які ви зараз можете озвучити у нас в ефірі? Або це таємниця? Методики є, але озвучувати я їх не стану, тому що це служебна інформація. Але хочу сказати, що личний состав на цих учениях відрабатував нарушения, массовые нарушения общественного порядка, задержание лиц, отдельных лиц, которые нарушают там, или провоцируют какие-то там другие граждан на нарушение общественного порядка, их задержание, локализация задержания, само собой, отвод в сторону, для того, чтобы это было как бы не привлекало внимания и не мешало остальным участникам, мирным участникам. Вот, вот так вот. Проводились учения, кінологи участвували. І сьогодні отработка. Можна дати оцінку цим ученням? Ну, оцінка, звісно ж, є, оцінка хороша, личний состав готов, личний состав знає норми закону, тому ми вже готові на завтра забезпечувати охорону общественного порядку. Чи є у вас взаємодія з іншими правоохоронними органами? Адже, щоб не допустити якихось конфліктів, або розпалення якої розні, треба діяти спільно? Взаємодія у нас постійна, взаємодія зі службою безпеки. Я думаю, що громадяни, жителі Ніколаївщини, це наблюдали і першого числа, коли на виїздах з міста Ніколаєва стояли совместні блокпости з працівниками служби безпеки і патрульної поліції. Взаємодія є постійна з Національною гвардією, взаимодействие с патрульной полицией, которая находится в оперативном подчинении Главного управления национальной полиции Николаевской области. Поэтому постоянное взаимодействие, обмен оперативной информацией. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Давайте. Будь ласка, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я із Николаєва. У мене такий вопрос. Будет ли завтра проходить бессмертный полк с фотографиями? И можно ли возлагать цветы? Не будет ли это безопасно? Максим Володимирович, будь ласка, відповідайте. Бессмертный полк, заявка в Рисполком подана. Мы эту заявку уже копию получили. Да, будет, будут и имеют полное право граждане там принести портреты своих дедов, которые воевали, но сразу скажу поправку, чтобы на этих фотографиях не было георгиевской ленточки. Вот, конечно же, нужно гордиться своими дедами, которые принимали участие в этой большой войне. Вот, цветы, и гарантирую вам, что будет безопасно, и цветы, нужно цветы возлагать к памятникам, нужно. Тобто покладання квітів, особливо до пам'ятника Ольшанців, воно для наших громадян буде проходити під пристальним вниманням правоохоронних органів, які будуть дивитися за законністю і порядком в місті і в області. Тобто посилений режим, як ви вже зазначили на початку нашого ефіру, зараз поліція переходить на посилений режим роботи. Вже перейшла на усилений режим несення служби. Да. Вся поліція, Національна поліція України. Максим Володимирович, а які заходи превентивного характеру проводяться з представниками радикально налаштованих організацій? Є у нас такі в місті? За инициативой Главного управления национальной полиции было проведено такое совместное совещание с представителями разных политических партий, общественных организаций, да и просто активных граждан нашего города и области. Вот, мы их собирали, обсуждали какие-то спорные моменты, которые возникали в 2017 году, и, скажем так, были камни преткновения. Доводилось всем, что есть закон, мы рассматривали, ну, в принципе, так же самое и активисты смогли, имели возможность и получили вот такие вот рекомендации для того, чтобы ими пользоваться. Вот мы просмотрели закон, и было им доведено, что на улицах города и области представители порядка и закона – это сотрудники полиции. Вот, поэтому
мы попросили их, что если они выявляют какие-то противоправные действия со стороны граждан, не нужно вестись на эти провокации, а мы уверены, что такие могут быть и будут. Вот поэтому, чтобы они как бы не предпринимали каких-либо, можно так сказать, радикальных действий. Да. Есть сотрудники полиции, пожалуйста, обращайтесь к ним, сотрудники будут подходить, реагировать, изымать. Ну, будем ориентироваться по ситуации. Будет проведен инструктаж личного состава, как действовать в той или иной ситуации. До речі, про символіку. Розкажіть про поправку Кодексу України з частини використання забороненої символіки. Що до неї відноситься? Ну, вот как раз я хотел бы воспользоваться данной методической рекомендацией, потому что есть закон Украины про засудження коммунистичного, то национал-социалистичного, тобто нацистського тоталитарных режимов в Украине, та заборону пропаганды и ихней символики. Я как раз хотел бы воспользоваться тем, что я обращаю, ну, меня смотрят не только жители Николаева, но и Николаевской области, и уверен, что не у каждого есть возможность найти и время прочитать данный закон, поэтому вот как раз хотел бы этот сейчас... Звичайно, зараз є нагода вот, послухати. Да. До символіки комуністичного тоталітарного режиму відноситься будь-яке зображення державних прапорів, гербів та інших символів СРСР, УРСР, інших союзних або автономних радянських республік у складі СРСР, держав так званої народної демократії та соціалістичних республік, що входили до їх складу, крім тих, що є чинним прапором або гербом країн світу, гімни СРСР, УРСР, інших союзних або автономних радянських республік чи їх фрагменти, прапори, символи, зображення або інша атрибутика, в яких відтворюється, і тут я хочу підкреслити, поєднання, от це дуже важливо, поєднання серпа та молота, серпа, молота та п'ятикутної зірки, плуга, молота та п'ятикутної зірки. Далі йде символіка комуністичної партії або її елементи, зображення, пам'ятники, пам'ятні знаки, написи, присвячені особам, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Зображення, пам'ятники, пам'ятні знаки, написи, присвячені подіям, пов'язаним з діяльністю комуністичної партії і встановленням радянської влади на території України або в окремих адміністративно-територіальних одиницях, при переслідуванні учасників боротьби за незалежність України у 20 столітті. Зображення гасел комуністичної партії, цитат осіб, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Назви областей, районів, населених пунктів, районів у містах, скверів, бульварів, вулиць, провулків, узвозів, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів, інших об'єктів, топоніміки, населених пунктів, підприємств, установ, організацій. І найменування комуністичних партій. Також заборонена символіка націонал-соціалістичного, тобто нацистського тоталітарного режиму. Символіка, що включає символіку націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, державний прапор нацистської Німеччини 1939-45 років, державний герб нацистської Німеччини 1939-45 років, найменування націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, зображення, записи, присвячені подіям, пов'язаних з діяльністю націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, зображення гасел націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Цитат осіб, які обіймали керівні посади в націонал-соціалістичних робітничих партій. Максим Володимирович. І тут ви дозвольте ще хотів би сказати, що заборона не поширюється на випадки використання символіки, тобто це частина 3 статті 4 цього закону, на документах державних органів та органів місцевого самоврядування, місцевих органів державної влади і управління, прийнятих чи виданих до 1991 року. Також на документах, виданих закладами освіти та науки, підприємствами, установами, організаціями до 1991 року, в експозиціях музеїв, тематичних виставках, музейному фонді України, а також бібліотечних фондах та різних носіях інформації, у творах мистецтва, створених до набрання чинності цим законом.
У процесі наукової діяльності, у тому числі під час наукових досліджень та поширення їх результатів у незаборонений законодавством України спосіб. Тобто, якщо в музеї, це не заборонено? Так, не заборонено. На оригіналах бойових знамен, на державних нагородах, і це дуже важливо, тому що є у нас деякі учасники війни, які будуть одінуть цю нагороду, так, і от на державних нагородах, так, ювілейних медалях та інших відзнаках, якими нагороджувались особи до 1991 року та протягом 1991-2015 років у зв'язку з річницями подій періоду Другої світової війни, а також на документах, що посвідчують нагородження ними. На могильних спорудах, розташованих на території місць почесних поховань, під час викладення або реконструкції історичних подій у приватних колекціях та приватних архівних зібраннях як об'єктів антикварної торгівлі. Максим Володимирович, а от, будь ласка, якщо торкнуться Георгіївської стрічки, це теж заборонена символіка? Так, це вже заборонена символіка. К сожалению, в 2017 году, коли ми праздновали майські праздники, ще таких змінень в законодательстві не було. На сьогоднішній день є змінення в Кодекс України про адміністративні нарушення. Стаття 173 прим. 3. Звучить вона, це виготовлення та пропаганда георгіївської гвардійської стрічки. Тобто, преамбула такова: публічне використання, демонстрація або носіння георгіївської гвардійської стрічки чи її зображення тягнуть за собою накладення штрафів від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, ну, в гривні, це від 850 до 2550 гривень, з конфіскацією георгіївської стрічки або предметів, що містять її зображення. Тобто предмети, що містять її зображення, от якраз то, о чому я акцентував увагу, що якщо люди будуть нести портрети своїх дідів, там, бабушек, які приймали участь в бойових діях, то там не повинно бути зображення георгіївських георгіївської ленточки. Да. І є ще часть вторая даної статті, яка діє, преамбула така, дії передбачені частиною першої цієї статті, якщо вони вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, виготовлення або поширення георгіївської стрічки чи її зображення, тягнуть за собою накладення штрафу, ну, я зразу скажу, в гривнях від 2550 до 5100 гривень, або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією георгіївської стрічки або предметів, що містять її зображення. Тобто, наприклад, завтра хтось буде йти, в нього приколота георгіївська стрічка, ви маєте право зробити йому зауваження або взагалі не арештувати, але все ж таки... Імаємо право, сотрудники будуть виявляти, будуть підходити, будуть проводити профілактичну бесіду, будуть ізимати, якщо граждане мирно настроєні... А якщо не мирно? Ось ви говорите, треба зняти георгіївську стрічку, а вам у відповідь не знімо. Ну, тоді буде протокол составлятися согласно статті 173. Притягнення до адміністративного порушення. Притягнення до адміністративної відповідальності. І якщо людина все одне, вона відмовиться знімати, ви повинні реагувати на це, так? Ну, а як же? Ну, є закон, я вважаю, що якщо ми хочемо побудувати демократичне правове державство, то повинні всі громадяни придержуватися закону, букви закону. Поєднання радянської поєднання символіки радянських часів – це серп і молот водночас, так? А якщо п'ятикутна зірка, наприклад, без серпа і молота? Ось, наприклад, в мене є одяг, там є п'ятикутна зірка без серпа і молота. Я можу таку сукню одягнути? Ну, це одежда не відноситься там к... воєнної, там просто от одежда, як би любая там повсякденна, скажем так. Ні, там намальован кіт і в нього на капелюхі зірка. Ні, не відноситься. Не відноситься. Звезду можна, да. От іменно здесь законодавець зробив акцент, що іменно поєднання.
якщо цих символів. Якщо завтра понесуть прапори, червоні прапори, і на них буде теж символіка радянських часів, тобто серп, молот, зірка, це теж заборонено? Заборонено, і я вам більше хочу сказати, що вже от ці дії, от з такою символіком, як сказано в законі, поєднання цих зірки, молота і серпа, це вже попадає під кримінальну відповідальність. Навіть під кримінальну? Під кримінальну відповідальність, так. Да, є стаття Кримінального кодексу 436-1 України «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганди комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів». Прямо була така: «Виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки комуністичного націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів, у тому числі у вигляді сувенірної продукції», тобто я хочу одразу акцентувати, що сувенірна продукція сюди теж попадає, «публічне виконання гімнів СРСР, УРСР, інших союзних та автономних радянських республік або їх фрагментів на всій території України, крім випадків, передбачених частиною 2 і 3 статті 4 Закону України, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такого». І є частина друга цієї статті, ті самі дії, вчинені особою, яка є представником влади, або вчинені повторно, або організованою групою. І, до речі, тут я хотів би акцентувати, що у нас заявлено завтра так званий «Безсмертний полк», і там є організатори. От, і там от вже це організована група, або з використанням засобів масової інформації. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такого. Максим Володимирович, у нас вже не залишається часу, але мені хотілося, щоб хоча б кілька слів для наших глядачів, як треба поводити себе, щоб все ж таки 9 травня пройшло урочисто, радісно і без конфліктів. Кілька слів. Это действительно большой праздник, в котором стоит действительно помнить заслуги наших дедов и бабушек. Поэтому однозначно нужно идти к памятникам, возлагать цветы. Но, пожалуйста, давайте этот праздник проведем достойно. Вот. Не будем вестись на провокации. Если такие даже и граждане будут, которые там, ввиду каких-либо обстоятельств, ввиду там, алкогольного опьянения, что не исключено, либо с каким-то другим умыслом, пожалуйста, не ведитесь на них, обращайтесь к сотрудникам полиции, полиция будет реагировать. Вот. И, конечно же, по общепринятым нормам, что после возложения цветов во второй половине дня все поедут на пляжные зоны, там, в места какого-то отдыха и будут праздновать. Угу. Поэтому, пожалуйста, так же самое хочу обратиться, не нарушайте закон, не садитесь в состоянии алкогольного опьянения за руль транспортных средств, берегите себя, радуйтесь жизни и придерживайтесь закона. І дотримуватись закону. Спасибі вам, Максим Володимирович. Друзі, сьогодні у нас в ефірі був тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції Миколаївської області, старший лейтенант поліції Максим Ахрамієв. Ми говорили про заходи охорони безпеки громадян під час святкування 9 травня, Дня перемоги над нацизмом. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.